Славутич – місто нових ідей та місто, що шанує власні традиції, такі як щорічна хода трудових колективів, підприємств, установ та організацій міста. Минулого року пандемія не дозволила провести святкову ходу, та цьогоріч традицію відновили. І саме з неї розпочався другий день святкування Дня міста. Урочисту ходу відкривав прапор Славутича, який вулицею Дружби народів пронесли цьогорічні випускники-медалісти – надія та гордість міста. Наступним на горизонті замайорів державний прапор, який із честю пронесли військовослужбовці військової частини 3041, учасники антитерористичної операції та учасники бойових дій, слідом за якими до трибуни прибула адміністрація міста та почесні гості. Після привітальних слів до слова запросили голову громадської організації ветеранів АТО Віктора Івашко, який вручив медаль за гідність і патріотизм волонтеру Тетяні Осинській, орден матері Надії Волнухіній, медаль за відвагу Кирилу Худолею. А міському голові презентував роботу герб України славутичанина Віктора Одиниці, виконаний з бойових гільз, як нагадування, що війна ще триває і потрібно працювати на мужність держави та оборони. А відтак головне, що ми маємо осягнути – наша сила в єдності. Свого часу катастрофа на Чорнобильській АЕС об'єднала сили різних країн, що збудували місто дружби, наш з вами Славутич. Тож щорічна хода в День міста – це символ єднання людей різних народів та національностей заради життя. Місто сонця квітів, де блакитне небо, де щасливі діти, чарівний куточок, маревом сповитий, славний край Полісся, ти надія світу, хай щастить тобі. Всіх єднає, хай жилини пісня, і душа радіє, нам дарує крила.
світле місто мрія, хай щастить тобі. Доля твоя хай на віки в нас об'єднає віру і любов. Місто моє, ми до тебе серцем линем знов. Счастливым, прославленным будешь. Всі на...